Ярослав Дубневич очікуватиме вироку у своїй справі на волі. Спеціалізований антикорупційний суд відмовив ГПУ в арешті нардепа. Натомість призначив заставу в розмірі 100 мільйонів гривень. Дубневича, нагадаю, звинувачують у махінаціях із закупівлями для «Укрзалізниці». За подіями в залі суду стежили наші кореспонденти. Спеціалізований антикорупційний суд столиці. З учорашнього дня тут слухають справу нардепа від «Європейської солідарності» Ярослава Дубневича. Політика підозрюють у зловживанні службовим становищем за часів головування парламентським комітетом із питань транспорту. У ГПУ переконані, депутат незаконно заволодів коштами «Укрзалізниці». Через підконтрольних юросіб продавав комплектуючі для залізниці за завищеними цінами. Збитки державі – майже 93 мільйони гривень. Організував групу осіб, до якої включив своїх двох помічників з розподілом ролей. І ця група осіб вчинила активні дії для того, щоб заволодіти грошовими коштами державного підприємства шляхом введення в процедуру закупівлі підприємства, саме яке належить фактично Дубневичу. Тобто вони мали купити без цього підприємства, державне підприємство виробника, і за ціну дешевшу. Прокурори просять арештувати політика на 2 місяці. Мовляв, на волі у нього широкі зв'язки. Він може впливати на слідство або ж виїхати за кордон. Запропонована застава у розмірі завданих державі збитків – 93 мільйони гривень. Ярослав Дубневич, зізнається, до суду приїхав з речами на випадок арешту. Каже, грошей на внесення застави немає. Усі звинувачення відкидає. Судову справу називає політичним переслідуванням. Було 5 подань. 4 з них генеральні прокурори повертали, як з недостатністю доказів моєї вини, в тому числі і теперішній діючий генеральний прокурор Руслан Рябошапко. Зрештою, після 3 годин у нарадчій кімнаті суддя виносить рішення в арешті Дубневича прокурорам відмовити. Але нардеп має внести 100 мільйонів гривень застави, здати паспорт і вдягти електронний браслет. Під варту його можуть взяти лише, якщо протягом 5 діб заставу не буде сплачено. Олександр Просяник, Галина Якушко. Подробиці телеканал «Інтер».